На Тернопільщині виявлено 4 вибухонебезпечних предмети часів минулих воєн – у Збаражі та в селі Смаківці. На присадибних ділянках знайдено артилерійські снаряди часів Другої світової війни калібром 76 мм. У Бучацькому районі в селах Курдибанівка та Зелена виявлено 2 артилерійські снаряди часів Другої світової війни калібром 75 мм. Знайдені боєприпаси піротехніки обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучили та знешкодили. Надзвичайники також попереджають, якщо ви знайшли предмети, які ззовні схожі на боєприпаси або є підозрілими, не торкайтесь їх і ні в якому разі не намагайтесь їх розібрати. Про знахідку негайно повідомляйте до місцевого підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій, зателефонувавши за номером 101.